Росіяни зранку обстрілюють Херсон. За інформацією голови ОВА, за минулу добу окупанти 33 рази атакували територію області. Пошкоджено складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. Обійшлося без жертв. Україна сьогодні офіційно порушить питання про виключення Росії з Ради безпеки ООН. Про це в ефірі телемарафону заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Великобританія передала Україні 900 генераторів, а також надіслала близько 15 тисяч наборів для екстремальних холодів, заявив міністр оборони Сполученого Королівства. У січні планується, що до України буде доставлено ще 10 тисяч комплектів для холодної погоди. В Україну прийшли броньовані мостоукладчики «Байбер» від Німеччини. Повідомляється, що вже отримано 3 таких, і ще 13 будуть доставлені незабаром. Російські війська спробують зробити для українців останні дні цього року темними та складними. Про це попередив президент України Володимир Зеленський. Він також наголосив про необхідність дослухатися до повітряних тривог та бути обачними.